Переговори у Парижі. Макрон, Зеленський та Меркель говорять про Донбас та про війська РФ на кордонах України. Краще пізно, ніж ніколи. Вакцина виробництва Pfizer таки прибула в Україну. Масовий спалах африканської чуми свиней. На Буковині знищать 21 тисячу тварин. Час підбити перші підсумки дня. В ефірі новини у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Збройні формування РФ щонайменше 7 разів порушили режим тиші протягом минулої доби. Неподалік Майорського вели мінометний вогонь. У районі Новозванівки атакували з гранатометів. Поблизу Зайцевого застосували стрілецьку зброю, а в районі Новгородського ворог здійснив дистанційне мінування з забороненими мінами ПОМ-2. Українському війську без втрат. Докладніше про ситуацію Руслан Смещук. Мар'їнка, нижня вулиця, наближена до лінії зіткнення. Фактично фронт тут проходить по межі міста. Такий собі лабіринт із розбитих знелюднілих будинків, окопів та бліндажів. Іноді лунають постріли та вибухи від ворожих підствольних і реактивних гранат. Вони стараються вести вогонь в основному ночі, бувають рідко і днем. По нам працюють снайпера, кидають по нам воги, РПГ. Таким тяжовим вони поки по нас не стріляють. Наші солдати розповідають, хоча важкі калібри, як мінометні міни та гарматні снаряди, сюди майже не прилітають, проте кількість ворожих обстрілів за останній час збільшилася. В основному вогами працює. Ну, буває, що РПГ ізрідка, ну, муха частіше. Автоматна це таке. Да, є напруження. Я не скажу, що воно прямо таке, як було 15-й, там 14-й, ну, значно погіршилося. Але найбільша небезпека – це російські снайпери. Ці позиції під їхнім постійним прицілом. І десь тільки, ну, це не я особисто розказував, тільки дзень пролетіло, понімаєш? Ну, це ж не просто так. Тобто снайпера чергують постійно. Але навіть за таких умов тут і досі живуть поодинокі мирні жителі. Населення живе, може, 3-4 на вулиці, там приїжджають, допустимо, там на городі. Проте ці люди не завжди сам на сам з бідою. Це вже прифронтова Кам'янка, селище між Донецьком та Авдіївкою. І воно сильно постраждало від ворожих обстрілів. Це рятувальники з Миколаївщини. Зараз вони лагодять дахи літнім людям, які не можуть цього зробити самостійно. Тож вимушені жити в напівзруйнованих хатах. На сьогоднішній день ми командою своєю зробили 5 дахів. Займаємося покрівлею, заміна шифера. Ми намагаємося до кожної людини підійти найкращим образом. Хороші, отакі хлопці. Забор мені зробили, попросила, от покрасили, попросила. Хоч не їхня робота, а все одно зробили. Такий рятувальний десант вже не перший. Цього разу у прифронтову смугу приїхало 150 надзвичайників із різних областей України. З Донецької області Руслан Смещук, Сергій Мясидов та Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер». У Нідерландах другий день слухань у справі MH17, які поновилися напередодні. Прокурори відповідають адвокатам росіянина Олега Пулатова, єдиного, хто представлений в суді. Сторона звинувачення заявляє, що повторна реконструкція літака не потрібна, а долучити до слухань самого Пулатова неможливо, оскільки досудові слухання завершилися торік. Прокурори також виступають проти повторних допитів свідків. Нагадаю, пасажирський Боїнг малайзійських авіаліній збили бойовики так званої ДНР у небі над окупованим Донбасом 17 липня 2014 року. Стріляли з російської установки «Бук». Це довела міжнародна група експертів. У результаті катастрофи загинули всі 298 осіб на борту літака. Обвинувачених у трагедії четверо. Троє росіян, один громадянин України. Усіх судитимуть заочно. Ну і далі про головну зовнішньополітичну подію дня. Володимир Зеленський сьогодні у Парижі зустрівся з французьким президентом Еммануелем Макроном. Окрім того, через відеозв'язок до розмови пізніше приєдналася німецька канцлерка Ангела Меркель. Розмова, вочевидь, була непростою, адже відбувалася вона в умовах, коли російські війська накопичуються на кордонах України, а Кремль не йде на контакт. Утім, дізнаємося усе від моєї колеги Олени Абрамович.
Коментарі від французького президента Еммануеля Макрона або ж німецької канцлерки Ангели Меркель за результатами не буде. У Єлисейському палаці зазначили, що над організацією цієї зустрічі почали працювати багато тижнів тому, ще до активізації російських військ на кордоні з Україною. І в першу чергу планувалося обговорити двосторонні відносини Франції та України. Та останні події відкоригували порядок денний, тому після ланчу президентів разом з першими леді розмова перейшла у майже нормальну. Німецький формат. Через відеозв'язок до перемовин доєдналась німецька канцлерка Ангела Меркель. У Єлисейському палаці напередодні повідомили, що лідери обговорюють, зокрема, як саме просуватись у політичному вимірі в бік мирного врегулювання на Донбасі. Думку американців рахують, однак про участь США в нормандському форматі не йдеться. Так само, як і Джо Байден, Еммануель Макрон, мовляв, є прихильником продовження діалогу з Путіним. Тому за результатами зустрічі не варто очікувати нових антиросійських санкцій на кшталт американських чи обіцянок про практичну допомогу Україні, бо Франція разом з ЄС давно запровадила обмеження проти Росії. Та й за словами французів, Володимир Зеленський приїхав не за допомогою, а порадитися. Тож, власне, політична підтримка – це головна мета переговорів. Більше подробиць, сподіваюсь, зможемо розповісти вже у наступному випуску. І лише нагадаю, наступний випуск – це рівно 20-та година. Санкції Сполучених Штатів завдали удару Росії, але не стримають Путіна. Про це йдеться в аналітичній статті Washington Post. Обмеження, які напередодні запровадив Білий Дім, наймасштабніші за останні 7 років. Штати не лише покарали низку компаній, а й висилають із країни десяток російських дипломатів. Однак автори статті вважають, що значної шкоди ці санкції не завдадуть. Державні облігації Росії купить хтось інший, крім американців, та енергетичні компанії, одне з головних джерел доходу російського бюджету, залишилися недоторканими. Таку поблажливість Байден проявив під час зростання агресивності Путіна. Однак є й інший бік питання. Білий Дім визнав, що санкції відкалібрували так, щоб залишити можливість для діалогу з РФ. Це підтвердив і сам Байден. Утім, спрацює такий підхід чи ні, у будь-якому разі американські аналітики радять президентові готувати ще й заходи, які матимуть для Путіна критичні наслідки. На знак солідарності зі Сполученими Штатами, що запровадили санкції проти Росії, сигнал Москві подала низка країн Європи. Британський офіс закордонних справ викликав російського посла. Не лише через шкідництво спецслужб Федерації, а й через нарощування військ біля українського кордону та в окупованому Криму. Лондон укотре закликав Москву припинити дестабілізаційні дії та дотримуватися міжнародних зобов'язань. А от Польща вдалася до ще жорсткіших заходів. З Варшави висилають 3 російських дипломатів. Відповідну ноту вручили послу Федерації. Персонами нон-грата росіяни оголосили через, цитую, «порушення дипломатичного статусу і діяльність, що шкодить Польській Республіці». Про що саме мова, польське міністерство закордонних справ не уточнило. Також Варшава підкреслила, що підтримує Сполучені Штати на тлі запровадження обмежень проти російських компаній. Одна із найефективніших вакцин виробництва Pfizer прибула в Україну, хоча й з затримкою 2 місяці. Препарат від американсько-німецької команди розробників досить примхливий. Він вимагає зберігання за наднизьких температур. Чи не розтане довгоочікуваний Pfizer дорогою до пацієнтів? І хто саме отримує вакцину, розкажемо далі. На цей вантаж Україна чекала 2 місяці. Перші поставки вакцини Pfizer мали надійти ще в лютому. Утім, через проблеми у виробника затрималися. І ось нарешті 117 тисяч доз сироватки вже в Україні. Ефективність Pfizer до 95%. Та головна особливість препарату – він потребує низької температури. Тож з аеропорту вакцина поїхала на центральний склад, де є потужні холодильники. Там вона зберігатиметься за температури мінус 80 за Цельсієм. Звідти в контейнерах із сухим льодом Pfizer відправлять у регіони на обласні склади. В таких умовах флакони не зіпсуються протягом місяця. У цей час контейнери порціями розморожуватимуть і передаватимуть мобільним бригадам. Завтра, 17 числа, 29 500 доз роз'їдуться до всіх обласних складів, до всіх обласних центрів нашої країни. І вже 18 квітня розпочнуться перші щеплення. Отриманої партії має вистачити 50 тисячам людей. Кожному по 2 уколи з інтервалом у 28 днів.
Ніяких залишків вакцини в Pfizer не буде. Чітко зрозуміло, розплановано сьогодні, хто вакцинується. Вакцинуються люди по будинках для людей похилого віку. Після цього вакцинуються Державна служба з надзвичайних ситуацій і Державна прикордонна служба як пріоритетні для держави інфраструктури. За місяць в Україну має приїхати друга партія Pfizer за програмою COVAX. Утім, точних дат поки ніхто не називає. За вакцини точиться боротьба. Окремі країни, такі як США і Велика Британія, закупили величезні обсяги препаратів. Через це Коваксу набагато складніше забезпечити вакцинами всі 170 країн-учасниць Альянсу. А у червні за контрактом ми маємо отримати ще близько мільйона доз препарату Pfizer. Їх закупили за бюджетні гроші і постачати будуть напряму від виробника. Міжнародні представники натомість наголошують, логістика – не проблема, вакцини будуть і їх доставлять. Проблема – переконати людей у важливості вакцинації. Організація процесу вакцинації – це величезна і нелегка робота. Утім, ще складніше переконати людей, що щепитися потрібно. Ніхто не може почуватися в безпеці, поки всіх не вакцинували. Нині в Україні тривають щеплення індійським ковішилдом і китайським коронаваком. Ін'єкцію отримали трохи більше 400 тисяч людей. До кінця року МОЗ планує вакцинувати 30 мільйонів українців. Анна Філь, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер». Ну а тим часом протягом минулої доби в Україні зафіксовано 17 479 нових випадків зараження COVID-19, померли 438 людей, одужали понад 12 тисяч. Найбільше інфікувань у Києві, на Харківщині та Львівщині. Там добовий показник перевищив 1000 випадків. За словами міністра охорони здоров'я Максима Степанова, в інтерв'ю одному з національних каналів, в Україні третя хвиля, а більшість хворіє на британський штам. І вже сьогодні Максим Степанов виступав на годині запитань до уряду у Верховній Раді. Зокрема, наголосив, що причина затримок поставки вакцин – це хронічне недофінансування медичної сфери. За його словами, через нестачу грошей міністерство вимушено скорочувати витрати на боротьбу з коронавірусом чи не вдвічі. Також посадовець нагадав, що під час пандемії коронавірусу не варто забувати і про інші хвороби, лікування яких потребує чималих коштів. На виконання наших зобов'язань перед українським народом ми запитували 296,6 мільярдів гривень. Отримали в підсумку 159,2 мільярда. Всього на закупку вакцин потрібно було закласти до бюджету 15 мільярдів гривень. Міністерство отримало 3,9 мільярдів, які вдалося нашкребти із загального та спеціального фонду. Кожен рядок нашого бюджету – це життя і здоров'я українців. Додаткові обмеження на Великдень готують у Києві. Як повідомив столичний очільник Віталій Кличко, спеціальна комісія з надзвичайних ситуацій розробляє спеціальні протиепідемічні заходи та норми, аби після свят не сталося інфекційного вибуху. Поки що, заявив мер, говорити про поліпшення стану зарано. Запровадження локдауну стабілізувало ситуацію, але вона залишається складною. Нагадаю, у середу карантинні заходи столична влада продовжила ще до 30 квітня. Відновити економіку в особливо вразливих країнах закликала очільниця Міжнародного валютного фонду Кристаліна Георгієва. Для цього МВФ оприлюднив три рекомендації. Експерти радять розпочати із владнання кризи у медичній галузі. До 2025 року це може додати світовому ВВП майже 9 трильйонів доларів. Друга рекомендація – це підтримати вразливі домогосподарства та життєздатний бізнес. Ну а третя – негайно інвестувати у зелену економіку. Ну а події в економіці України оглянемо далі. Українська енергосистема наблизилася до інтеграції з європейською. «Укренерго» став незалежним оператором системи передачі електроенергії. Це одна з умов для об'єднання української енергосистеми з європейською мережею, яка планується у 2023 році. Відповідний закон прийняли в парламенті для подолання кризи неплатежів на ринку енергетики. Відповідне рішення вводить заборону імпорту електричної енергії з Росії та Білорусі. Крім цього, до законопроєкту були внесені правки, завдяки яким можна врегулювати проведення двосторонніх аукціонів з розподілу пропускної спроможності міждержавних зв'язків.
Українська біржа почала торгівлю акціями 6 американських технологічних гігантів. До торгів допущені акції компаній Facebook, Tesla, Visa, Microsoft, Netflix і AMD. Йдеться в повідомленні прес-служби торгівельної системи. Згідно з поточним біржовим курсом, одну акцію Facebook можна купити за 8852 гривні, Tesla – 21 556 гривень, AMD – за 2302 гривні, Microsoft – 7509 гривень і Netflix за 15 822 гривні. Крім вказаних цінних паперів, доповнили цей перелік ще 8 іноземних компаній. Сьогодні Рада директорів «Укроборонпрому» розгляне антикризовий план щодо харківського авіапідприємства, яке понад 10 років перебуває у скрутному становищі. Його загальна сума боргу по зарплаті становить 253 мільйони гривень, повідомляє прес-служба держкомпанії. Тож до плану антикризових заходів в першу чергу входитиме план зі збереженням підприємства. А саме завантаження його виробничих потужностей замовленнями, залученням інвестицій та виплатою заробітної платні. Антикризовий план представить генеральний директор підприємства Сергій Задорожний. Одразу після його затвердження документ покажуть і трудовому колективу. Під Києвом будують транспортні розв'язки за програмою «Велике будівництво». Столична влада поки погодила спорудження лише 3 із 5 запланованих, повідомляє прес-служба «Укравтодору». Одразу 2 розв'язки з'являться на трасі Київ-Одеса біля населених пунктів Чабани та Віта-Поштова. Ще одна перед столицею на трасі Київ-Чоп поблизу села Стоянка. Транспортні вузли дозволять безпечно розподіляти потоки автомобілів. Фінансуватимуть таке будівництво коштом позик Європейського інвестиційного банку та Європейського банку реконструкції та розвитку. Термін виконання робіт – 2 роки. Марічка Мельник, новини телеканал «Інтер». А під Дніпром збудували звалище. Велике і незаконне сміттєзвалище виявили правоохоронці усього в кількох кілометрах від обласного центру. Зважаючи на його площу, 44 гектари, функціонує воно вже не один рік. За попередньою інформацією, співробітники одного з місцевих приватних підприємств звозили сюди не лише побутові відходи, але й залишки нафто- та хімпереробки. Попередньо збитки державі оцінили у 3,5 мільйони гривень. В офісі приватного підприємства провели обшуки, вилучили підроблені штампи і печатки, зброю, а в автівці директора знайшли понад 80 тисяч гривень. У поліції відкрили кримінальну справу, припускають, що до організації незаконного полігону можуть бути причетні і чиновники місцевої сільради. На Буковині зафіксували масовий спалах африканської чуми свиней. За одну ніч померли майже 500 тварин. Аби зупинити поширення вірусної хвороби, у регіоні доведеться забити та утилізувати 21 тисячу свиней. Докладніше Іван Сірецький. Приватний свинокомплекс у селі Котелеве – найбільший у Чернівецькій області. У неділю тут почали гинути тварини. Експертиза встановила причину – африканська чума свиней. Тому мають забити усіх тварин господарства, а це більш ніж 21 тисяча голів. Фахівці кажуть, нинішній спалах – наймасовіший на Буковині з 2016 року. Тоді було десь 1600 свиней загинуло, так, в тому господарстві також ми знищили. Ну, але на це 21 600 – це досить потужне свиногосподарство. 3-кілометрова зона навколо свиноферми карантинна, а біля самого підприємства – блокпост. Кожен транспортний засіб перевіряють, щоб не вивозили м'ясо. Колеса дезінфікують. Це дисбар'єр, щоб не розпространялась далі болезнь. Це чума, збитки взялась, і все нікому нічого не ясно. Здоров'ю людей африканська чума свиней не загрожує. Однак саме працівники ферми могли занести вірус у господарство. Збудник інфекції міг потрапити із кормами, які перевозять вантажівками з відкритим кузовом. Тут досить багато є синантропної птиці, тому що кругом ви бачите поля засіяні. І чи може та синантропна птиця десь якось принесла? Саме дивно то, що все-таки наша область вже являлася благополучною по африканській чумі свиней. На територію підприємства нікого не впускають, а спецодяг працівників після зміни спалюють. Робиться робота згідно правил, інструкцій і то, щоб і штабу, який виконує роботу по ліквідації цієї ситуації. Все, що я можу вам сказати.
Загиблих тварин уже утилізують. Викопали величезну яму для спалювання. Також мають відправити на забій усіх свиней із домогосподарств селян. Із людьми працюють оперативні групи. Ходили, робили опис по селі, роз'яснювали, що хто планував зарізати, щоб вони зарізали чим скоріше. Якщо буде якась підозра, щоб повідомили в сільську раду або ветеринарну службу. Після закінчення спецрозслідування село Котелеве буде на карантині ще 40 днів. А наразі для виявлення джерела інфікування на Буковину прибули фахівці зі столиці. Іван Сірецький, Ігор Ріга, телеканал «Інтер», Чернівецька область. Три дози та щорічна вакцинація – це все, що потрібно для підтримки імунітету людини проти COVID, так заявив очільник компанії Pfizer Альберт Бурла. На його думку, третю дозу щеплення мають вводити через півроку-рік після перших двох, а потім робити повторне щеплення щороку. А от ефективність вакцин залежить від того, як швидко мутуватиме вірус. Поки що науковці не можуть точно визначити, чи довго організм захищений після повної вакцинації. Росія повернула Словаччині гроші за «Спутнік Ві», а саме за вже передані 200 тисяч доз вакцини. Це перша частина двомільйонної партії. Угода про її постачання розсварила уряд країни та спричинила відставку кабінету. Політична криза почалася після того, як прем'єр оголосив про рішення придбати російську вакцину, незважаючи на те, що препарат не отримав схвалення європейського і місцевого регуляторів. Минулого тижня Словацький державний інститут контролю медпрепаратів офіційно повідомив, що закуплена в Росії партія вакцини за своїми характеристиками відрізняється від тієї, про випробування якої писав поважний медичний журнал «The Lancet». Туреччина перша в Європі за рівнем поширення коронавірусу. Останніми днями там фіксують понад 61 тисячу випадків захворювання щодня. Це максимальні показники від початку пандемії. Тож, попри те, що влада обіцяла не посилювати обмежень, Україні запроваджено локдаун. Зокрема, припинено міжміське сполучення, також збільшено тривалість комендантської години. Тепер вона діє з 19 вечора і до 5 ранку. Та про перенесення початку туристичного сезону поки не повідомляють. Раніше Туреччина заявляла про плани розпочати його у квітні. США вакцинували 80% літніх людей. Дані публікує Центр з контролю та профілактики захворювань. По дві дози отримали 64% людей старшого віку. Серед дорослих повністю щеплена третина, а щонайменше першу дозу отримали 48%. В Україні використовують препарати власного виробництва – Pfizer і Moderna. Щепили також вакциною Johnson & Johnson, але пізніше її відклали через випадки тромбозу. Президент Байден раніше заявив, що до літа у Штатах мають вакцинувати все доросле населення. В Ізраїлі скасували обов'язкове носіння масок. Норма набуває чинності з 18 квітня. Водночас у приміщеннях усе ще необхідно прикривати ніс та рот. Ситуація з коронавірусом в Ізраїлі покращилася завдяки швидкій масовій вакцинації. За останніми даними, Україні вакцинували 3/4 дорослого населення, а загалом більше половини громадян. Лікарні закривають ковідні відділення, оскільки нових шпиталізацій немає. За останню добу зафіксували 312 інфікованих, тоді як на піку щодоби заражалося до 12 тисяч людей. Китайську столицю третю за цю весну накрила пилова буря. Індекс забруднення повітря в Пекіні перевищив позначку 300. Це вп'ятеро вище за норму. Хмара піску і пилу приніс вітер із пустельних районів на півночі країни. Таке явище для китайських міст, особливо навесні, не дивина. Зазвичай пилові бурі приходять із монгольської пустелі Гобі. Пекінці так і називають їх «монгольський вітер». Аби зупинити брудні повітряні маси, китайський уряд ще за часів культурної революції почав зводити велику зелену стіну. Тепер уже на північному кордоні висадили мільйони дерев. Раніше саджали навколо Пекіна. В обід ще сяяло сонце, а потім зненацька небо стало темним. Пролунав грім і розпочався дощ, але краплі були брудними, наче грязюка з хмар накрапала. Я почуваюся не дуже добре, дихати важко. У нас цьогоріч уже було кілька таких бурь. Повітря ще брудніше, ніж раніше. Сьогодні виповнюється 311 років Конституції Пилипа Орлика. Цього дня, 1710 року, договір під назвою «Пакти» та Конституція законів і вольностей війська Запорізького було укладено між гетьманом Орликом та козацькою старшиною. Документ окреслював обов'язки та права гетьмана, а також майбутній лад республіки під протекторатом Швеції.
Попри популярну думку авторства історика Володимира Замлинського про документ як першу конституцію української держави, існує, як вказує Інститут національної пам'яті на своєму сайті, існує інший науковий погляд. Конституція Орлика була договором, який відображав тодішню річпосполицьку політичну культуру. І довгий час українські історики працювали лише зі скороченою версією документу. Але примітно, 2008 року оригінал Конституції Пилипа Орлика таки відшукали у фондах Російського державного архіву у Москві. Це всі повідомлення випуску. Рівно о 20-й мої колеги підготують до ефіру подробиці. Не пропустіть. Я ж прощаюся з вами на тиждень. На все добре.